Для учнів 8 і 9 травня зараз воно нове. Якщо брати п'ятикласник, то він приходить у школу, наприклад, на урок, там, де вступ до історії тільки йде, і загальному вивчається Друга світова війна, то він задає, задає такі прості запитання, які він чує десь вдома, де десь почув, можливо, на вулиці про Другу світову війну. Я пояснюю учням, що все ж таки 8 травня не треба забувати, що капітулювала Німеччина. І таким чином, для Європи. Завершилася Друга, якби фактично світова війна. Як на мене, то 8 травня це дійсно ця офіційна дата, коли Європа, а в тому числі і Україна, в якійсь мірі вже позбулися нацистів. Що стосується 9 травня, то 9 травня це вже було як тоді, дійсно це була така дата, яка Скажімо так, вже просто повідомлена була українському народу, тобто радянському народу, що війна завершилася, і таким чином вже було ну, прийнято вважати, що це день перемоги. Я е, вважаю, що дійсно радянські солдати. Все ж таки вони на Дніпрянську Україну східну Україну повністю дійсно визволяли і дійшли до заходу. Тут інше питання. Тут вже грає роль е, е, пакт Молотова ріббентропа 23 серпня 1939 року. І звичайно, і тає, і не так саме таємний протокол до нього. По протоколу цьому виходить так, що вони дійсно окупанти. ДСС Галичина, герої вони чи все ж таки зрадники, працювали з нацистською Німеччиною. Але мету, яку вони робили. Вони мету робили для визволення з цього України і формування взагалі української держ України як держави, і таким чином ми не можемо говорити, що вони прям були зрадники, тому що мету вони мали певну свою ціль, мету до якої вони йшли. Яким але цю мету вони мали якимось чином досягти? Я не можу сказати стопроцентово, що вони зрадники чи вони ці розумієте тут. Треба дуже довго розбиратися. І, і, до речі, я хочу я готуватися, і тут багато в мене літератури є, саме, де згадано про СС Галичину, і дуже... кожен історик трактує це по-різному. Хтось позитивний, хтось негативний. Історія розвивається, як наука далі, і дуже багато пишеться і наукових робіт, статей. Далі з цієї проблематики. Це ще далі вивчається навіть.